Двері є, були і будуть. Бачу, от зараз встановлювали вже ключик, вже система замикання, це у п'ятницю дивився. До речі, можу сказати, що як матеріально допоміг в лапках Михайло Миколайович Папієв. Коли були двері зняті, тобто ну, їх потрощили, то можливо, однією з можливостей для здешевлення робіт було роботи по ремонту дверей. Ні, ми вирішили, ну ми вирішила влада, щоб треба ж опозиціонерів наказати. Давайте підемо по шляху реставрації. А реставрація передбачає проєктні роботи, які зробив Львівський інститут, який приїхав сюди, які істотно здешевили лапка відновленню цих дверей. А по-друге, часу трохи більше стало, треба було ж проєкт зробити. А потім мені намагалися нав'язати фірми, які будуть робити ці ще роботи. Кажу, хлопці, ну це ж взагалі нонсенс. Я за свої особисті гроші буду відновлювати ці двері, ви мені ще нав'язуєте фірму, ще може мені вони відкат ще попросять, чи що. Ну так влада так думала, так було все. Ну у них такий світогляд. От у нього особисто був такий світогляд. Ну, двері є, будуть. Ну, думаю, що сума десь буде понад 300 тисяч гривень. Це так. Спочатку нам давали попередню суму 80, потім 120. А коли нам почали допомагати у відновленні цими процедурами, то вона вийшла трохи більше. Але просто тоді вирішили зробити, як вони 150 років стояли, щоб наступні 150 теж стояли. До речі, коли реставратори приїхали, то вони сказали, що вони вже були в такому стані, що треба було їх все ж таки ремонтувати, бо вони вже трохи були застарі.